Процес добровільного об'єднання територіальної громади з центром у Піщанці почали ще із лютого цього року. За найкращими розкладами, завершитися він мав ще навесні, щоб восени провести вибори. Голова Піщанської сільради каже, що виконали усі відповідні вимоги закону. Проведений цілий ряд сесій, загалом по 4 сесії в кожній раді, проведені громадські слухання, теж не меншій кількості. І в повному об'ємі виконана процедура. Але на отримання так званого позитивного висновку вода подавали вже 4 рази. Документи повертають на доопрацювання. Востаннє відмовили у зв'язку із судовим рішенням, яке ухвалювала суддя Бабушкінського суду Елеонора Женеску. Активісти переконані, що рішення сфабриковане, тому їздили до Дніпра протестувати під стінами суду. Про яку законність можна казати, коли справа розглядається 3 місяці? І за цей час жодним чином не був повідомлений відповідач, орган місцевого самоврядування, не був повідомлений про те, що відбуваються судові засідання, що проти нього був поданий позов. Вода, пояснюють, діють відповідно до вимог Центральної виборчої комісії. Документи про створення громади готові підписати у будь-який момент, якщо вони будуть відповідати усім юридичним вимогам. Ще раз я хочу підкреслити, що ніякого такого суб'єктивного відношення немає. І декілька сільських рад ми теж повертали документи, але вони потім стали спроможними територіальними громадами. Навесні альтернативу Піщанській громаді відстоював нардеп Вадим Нестеренко. Таку пропозицію нібито висунула Новомосковська рада. Політик вирішив її підтримати. Об'єднання громади на базі міста Новомосковськ, тому що це в першу чергу, в тому числі центр, районний центр наш, і в тому числі місце розташування всіх інфраструктурних загальних об'єктів. Тоді ж, переконані представники Піщанської сільської ради, відключення води стало одним із методів залякування. Протестувати і купатися ходили до Новомосковської райради. Чи не найактивніше підтримують створення громади із центром у Піщанці учителі школи та вихователі дитячого садочка? Це буде більше розвитку як для нас, як для мешканців, більше можливостей, більше робочих місць, більше будуть надходити коштів і залишатися тут, да, в нашій громаді, а не десь там якогось дяді, вибачте, в якійсь кишені. За об'єднання територіальної громади Піщанка із центром Піщанки, однозначно. Ясно. Ну, Московський район нам не потрібен увесь, і Новомосков в тому числі. Щоб вирішити питання громади, активісти зверталися за допомогою і до губернатора Різніченка, і навіть до прем'єр-міністра Гройсмана. На рівні області я впевнений, що цю проблему вирішити неможливо. Питання громади і досі залишається відкритим. Та згідно із законом про децентралізацію, об'єднатися таки доведеться. У якому форматі відбудеться те об'єднання, покаже час та амбіції сторін.